Доброго дня. Мене звуть Валентина Вікторова. Я представляю Міністерство інформаційної політики України. І сьогодні ми хотіли презентувати цикл роликів «Літопис українського Донбасу». І безпосередньо цю, я вважаю, дуже цукрову книжку «Літопис українського Донбасу». Цей проєкт народився минулого року, народився він завдяки співпраці громадськості з міністерством, з владою. Ми співпрацюємо з громадською організацією «Українська ініціатива» відповідно до меморандуму про співпрацю. І ця організація стала ініціатором для того, щоб міністерство оголосило низку конкурсів по виготовленню контенту саме по темі «Літопису українського Донбасу». Перші два ролики були виготовлені в першій половині минулого року. Перший з них був присвячений 100-річчю підняття українського прапору над Бахмутом Донецької області. Другий був присвячений 100-річчю звільнення Донбасу від більшовицьких загарбників. Сьогодні ми презентуємо ще декілька роликів. Один з них присвячений вихідцю з Луганщини Семену Лощенку, одного з найвідоміших героїв бою під Крутами. Другий присвячений такому феномену, як розстріляне відродження на Донбасі. Бо величезна кількість талановитих, відомих і, хоч це і пафосно, геніальних літераторів, творців, іменців постраждали від репресій на Донбасі. Не тільки на Донбасі, але на Донбасі їх теж було дуже багато. І третій, присвячений одному з героїв цього феномену, Чернявському, мабуть, найвідомішому поету та прозаїку з Донбаса часів війни. Людині, яка видала першу друковану книжку на Донбасі, в Бахмуті, це були «Донецькі сонети». Більш детально я попрошу розповісти і про проєкт, і взагалі про історію українського Донбасу до бойової неру голову управління громадської організації «Українська ініціатива» Баяна Юрія Косенко. Дякую. Ну, якщо говорити про проєкт, то його необхідність чогось подібного ми усвідомили в процесі саме безпосередньої практичної діяльності на території Донецької та Луганської областей, коли ми проводили різні просвітницькі заходи еволюційного типу або відкриття меморіальних подошок, тому подібних речей. Завжди виникала одна велика проблема для тих людей, які хотіли дізнатися більше, які дійсно потребували якогось методичного матеріалу, якогось систематизованого матеріалу. І вони завжди нас просили, дайте нам якісь книжки, де те, що ви розповідаєте, викладено більше в форму. Дайте якісь відеоматеріали, які можна показати учням або студентам. Ну, постійно це була проблема. Тобто ми, як організація, що могли, там роздруковували невеличкі брошури, намагалися записувати завжди наші заходи на відео, потім викладати в інтернет для безплатного скачування, перегляду. Але цього явно було недостатньо. І в процесі нашої взаємодії, доволі плідної, на мою думку, з Міністерством інформаційної політики України, зокрема і роль пана Віктора тут є значною, ми ці питання неодноразово обговорювали, і виникла от така думка спочатку зняти серію відеороликів документальних, присвячених Донбасу часів визвольних змагань 1917-21 років. Обирати якісь найбільш знакові епізоди або якісь найбільш важливі постаті того періоду і робити коротке документальне відео, яке можна презентувати в школі, у вищих навчальних закладах, яке запам'ятається і відповідно сприятиме популяризації відмовленої історичної правди про ці події.
Потім, коли зняли перші два відеоролики, вже згадані паном Віктором, виникла ідея систематизувати цей матеріал, наскільки це можливо, і видати у вигляді книги. Що, зрештою, було зроблено, ось ця книга українською мовою, потім її доволі швидко зробили переклад російською мовою, тому вона є і російською, і українською мовами. Також зробили потім ще 5 відеороликів, зокрема ті, про які згадував пан Віктор. Загалом, якщо говорити про цей проєкт ширше, це не, він не обмежується в ідеалі, от як ми його спланували, він не обмежується тільки Донбасом часів визвольних змагань 1917-21 роки. Це і, скажімо, доба до Другої світової війни, перші десятиліття панування радянської влади на території Донбасу. Що тут відбувалося, які процеси, які сили боролися проти радянського тоталітаризму, які були тут рухи письменників, літераторів або взагалі, от що було такого, що свідчило про те, що Донбас – Україна і що боротьба триває, хоча вона набула інших форм. Це і період царської, скажімо, 19 століття, і доба козацтва, тобто тем доволі багато, і всі вони по-своєму цікаві. Скажімо, от міста Очевськ існує, але не всі знають, що його названо на честь промисловця мецената Олексія Очевського, який практично всі свої статки витрачав на популяризацію саме української ідеї, що його дружина і донька, вони були українськими письменницями. Він фінансував осередки просвіти, він видавав українські книжки українською мовою, робив надзвичайно великий внесок. Його можна порівняти з такими меценатами, як Терещенко, Чекаленко, багатьма іншими. Але якщо про тих говорять в межах всієї України, про Олексія Очевського та його родину, ну, говорять, але, на жаль, дуже мало. І це теж важливі аспекти. Тому проєкт в цілому задуманий так. Наразі нам вдалося реалізувати цю частину, яку ми презентуємо, і сподіваюся, що все-таки з часом він буде поглиблений і поширений. Що стосується конкретно цієї теми, Донбас часи визвольних змагань, знову ж таки, учні в межах всієї України, в школах, в університетах вивчають в обов'язковому порядку ці теми. І, скажімо, коли учні або студенти десь на Львівщині, Тернопільщині, Київщині, Чернігівщині, вони вивчають ці теми, вони зустрічають там своїх земляків, ну, вони розуміють, так, ці процеси розгорталися на території нашої області, району, міста або навіть села. І сприймають це, якщо є, вони його краще розуміють. Коли йдеться про Донецьку-Луганську область, то часто як на заході України, в інших регіонах, коли говорили про схід Донецька-Луганської області, люди думали, що яка війна, які визвольні змагання могли бути на Донбасі. Це якийсь нонсенс. І місцеві учні, відповідно, ну, на жаль, донедавна практично ніхто не акцентував увагу на тому, скільки випускних земляків, більшість з Донбасу, вони були визначними, не просто учасниками, а визначними учасниками визвольних змагань. Причому на всіх етапах. Якщо ми візьмемо період Центральної Ради, Гетьманату, території, повстанської боротьби, перші, другі зимові походи, діяльність в еміграції, діяльність навіть уже уряду УНР визвили, скрізь, завжди, постійно ми можемо знайти вихідців з Донецької та Луганської областей, які брали в цьому не просто участь якусь випадкову, а відігравали дуже важливу роль. Серед
учасників цих подій, вихідців з Донбасу, були міністри Української Народної Республіки. Варто згадати хоча б Дмитра Шаповалова, який був співавтором 4-го універсалу Центральної Ради, який проголосив повну незалежність УНР. Видатний вчений соціолог, послідовний борець за незалежність України. Міністр Олександр Міцюк, це також уродженець нинішньої Донецької області, який не тільки був міністром, але й залишив після себе публіцистичну спадщину, яка не втрачає актуальності досі. В якості зразка у цю книжку увійшла його стаття під назвою «Євразійство». І, думаю, не треба довго пояснювати, наскільки можливою є ця тема навіть зараз. Військових діячів, взагалі, це дуже велика кількість. Я не говорю про простих козаків, добровольців, повстанців. Їх було багато і, на жаль, далеко-далеко не всі імена нам відомі. Я думаю, що всі імена навіть не будуть ніколи відомі, бо багато хто не залишив, взяв участь в тих подіях, або загинув, був репресований, документи не збереглися. Але тих, що відомо, йдеться про сотні тисячі людей. І серед них були генерали, сотники, полковники, підполковники. Скажімо, один із найвизначніших героїв бою під Крутами – це Семен Мощенко. Про нього вдалося зняти документальний відеоролик. Він був артилеристом, і саме завдяки його участі було знищено більше 60 російських більшовицьких загарбників під час бою під Крутами. Він був поранений. І навіть незважаючи на серйозне поранення, він продовжував брати участь у цій битві і завдавати значних втрат ворогу. І після бою під Крутами він теж відзначився, скажімо, участю в першому зимовому поході. Це легендарний похід армії Української Народної Республіки тилами як білих, так і червоних російських загарбників, за що він отримав державну нагороду. Скажімо, уроженець Харцизька Никандр Залозний був одним із командирів української авіації в Західноукраїнській Народній Республіці. Борис Хрещатицький, уроженець Новоазовська Донецької області, створював українські військові сили взагалі на Далекому Сході. Нагадаю, що там існувала протягом певного часу Велика Східна Українська Республіка. Це квазі-державне утворення, звичайно. Але сам факт, що уродженець Донеччини був там і займався такими справами, він теж багато про що говорить. Рідні брати Микита Шаповалова, це Микола Шаповалов, генерал української армії, і його ще один брат Артем, полковник, він загинув у бою під Вінницею, наприклад. Стосовно військовиків можна розповідати довго і багато. В принципі, написано про найвизначніших з них, ми зібрали дані. Фотоматеріали, спогади, уривки зі спогадів, воно тут опубліковано в цій книзі. Якщо ми говоримо навіть про таке явище, як другий зимовий похід, це доволі символічно. Якщо хтось скаже, що участь вихідців з Донбасу в подіях, коли існувала Центральна Рада, гетьманат, потім там територія, він був неминучим, оскільки ці режими вони контролювали, так чи інакше, певні частини Донеччини та Луганщини, то другий зимовий похід – це останній акорд боротьби, організованої, централізованої боротьби за незалежність України. Це останній акорд фактично визвольних змагань. І участь у ньому взяли тільки добровольці, тільки люди, які були абсолютно свідомими того, що вони роблять. Нагадаю, що в листопаді 1921 року на Житомирщині біля села Базар, нині це північ Житомирської області, більшовики розстріляли 359
за деякими іншими даними 361 учасника другого зимового походу, які потрапили в полон. І я особисто був там під час заходів пам'ятник і бачив цей меморіал, тому на власні очі бачив ті прізвища, які там вибиті, викарбовані на цьому меморіалі. Серед них я зустрів принаймні 4 прізвища вихідців із Бахмутського повіту колишнього. Тобто тільки Бахмутський повіт. Це казаки прості, Шепель, Микола Казаченка, а також Тимофій Міщиряков і Захарій Лічан-Набут. Що цікаво, Міщиряков був етнічним росіянином, а Лічан-Набут він був євреєм і юдеєм, сповідував юдаїзм. І навіть збереглися ці анкети, коли їх розстрілювали, то конкретно їх запитували, ну, давайте випадково, мабуть, тут опинилися, ви зрікаєтеся цих ідей, ми вам даруємо життя, ми не будемо вас розстрілювати. Що характерно, і Тимофій Міщиряков, і Захар Набут, вони абсолютно свідомо обрали смерть, і не зрадили своїх побратимів, не зрадили ті ідеї, за які вони боролися. Відповідно, вони були розстріляні. Їхні імена вічні зараз на цьому меморіалі. Потім вже, коли ми говоримо про еміграцію, коли перша половина 1920-х років до Другої світової війни загалом українські військовики перебували на території Польщі, нинішньої Чехії та Словаччини, тоді це була одна держава Чехословаччина. Можемо сказати, що серед, скажімо, студентів і випускників Української господарської академії в Подібранах дуже багато було вихідців з Донеччини, деякі і з Луганщини в тому числі. Серед науковців і державних діячів, які працювали на імміграції до кінця свого життя, так чи інакше боролися за незалежність України, теж були вихідці з Донеччини, Луганщини, скажімо, всесвітньо відомий вчений, етнолог Микола Гайдак, який в часи визвольних змагань зі зброєю в руках боровся за незалежність України. Це, скажімо, такі постаті, як Микола Закаморний. Він взагалі був одним із перших організаторів пластівського скаутського руху на території підросійської України, тобто тієї частини, яка працювала в складі імперії Романової. Це він робив ще до Першої світової війни. Потім він став українським військовиком. Після поразки визвольних змагань він став всесвітньо відомим вченим біохіміком, жив і похований на території Великобританії. І теж постійно продовжував займатися просвітницькою діяльністю. І таких постатей дійсно дуже багато. Деякі з них вони тут відображені, деякі ні. Теж, що цікаво, що увійшло в цю книгу, це уривки зі спогадів українських військовиків тієї доби, які відображають стан суспільної свідомості на Донбасі. Бо військовики описували, де, як вони ставилися місцеве населення, які події, де відбувалися і як місцеве населення долучалося до участі в тих чи інших подіях. От. І також тут представлена публіцистика, коротка, стисла, звичайно, тільки окремі невеличкі статті таких людей, як Микита Шаповал, як Микола Чернявський і деякі інші. Тому свого роду хрестоматія. Тут є і аналітичні матеріали, які аналізують ці події з точки зору
сучасності і є можливість, так мовити, відчути пряму мову, тобто побачити, почитати, що відчували, як це сприймали безпосередньо учасники тих подій. Думаю, що можна тепер візуалізувати, де я спочатку що розповів пан Юрій, і перший це Семен Лощенко, уродженець з Луганщини, герой бою під Бородином. Активний учасник та герой українських визвольних змагань Семен Лощенко народився у 1893 році в селі Іванівка Слов'яно-Сербського повіту Катеринославської губернії, зараз Антрацитівський район Луганської області. Семен Лощенко радо сприйняв українську революцію і одразу обрав шлях збройної боротьби за незалежність України. Вже 1 травня 1917 року він вступив до першого українського полку імені гетьмана Богдана Хмельницького у званні підпорудчика. Сучасники відзначали високий рівень національної свідомості офіцерів та вояків Богданівського полку. Не випадково богданівці сприймалися сучасниками як Збройна гвардія Української революції. Генерал хорунжий армії УНР Юрій Тютюнник так згадував перший парад Богданівського полку в червні 1917 року. З-за рогу вулиці показується голова колони. Поїває розкішний прапор з образом великого гетьмана. Чудовий оркестр. Попереду командир полку, полковник Капкан. Проходять курінь за куреним, сотня за сотнею. Гарні, веселі, могутні, горді. Вони перші творці нової історії України. Семен Лощенко відзначився у бою під Крутами 29 січня 1918 року. Своєю мужністю та відвагою він суттєво вплинув на перебіг баталії. Від ешелону своєї батареї Лощенко відчепив останню платформу, до якої поручик Красовитів дав паротяг. Цілу ніч під Різдво Христове робили вони імпровізований бронепотяг зі шпал, мішків з піском, блях. На ранок 25 грудня бронепотяг з однієї платформи і паротягу був готовий. Озброєння – одна гармата, один скоростріл «Максим», залога – троє людей. Так описує боєць курення Богданівського полку Степан Цеп артилерію, що протистояла російсько-більшовицькій навалі на УНР у січні 1918 року. До вирішального бою під Крутами Семен Лощенко мав сутички з більшовиками на станціях Дож, Часниківка, Макушине, Бахмач, де виявив себе сміливим і розсудливим командиром. Найяскравіше Семен Лощенко проявив себе під час бою під Крутами. Він вів вогонь з єдиної гармати, поставленої на залізничну платформу. Обслуга, якою керував Лощенко, складалася з чотирьох артилерістів, кочегара і машиніста. Присутність та влучний вогонь цієї гармати не тільки підбадьорював українських вояків, але й завдавав значних втрат більшовикам. Аверкій Гончаренко, командир українських частин, які брали участь у бою під Крутами, згадує подвиг Семена Лощенка так. Хто його прислав, не знаю, але думаю, що це була його особиста ініціатива. Цей старшина з подвигогідною самопосвятою вносив великий тут підкреслити. Незважаючи на поранення, Семен Лощенко зупиняло переможний марш Муравйов. Незабутню прислугу цього старшини вважаю за свій обов'язок тут підкреслити. Незважаючи на поранення, Семен Лощенко продовжував до кінця вести бій з ворогом. Учасник бою Никифор Авраменко згадував. Вискакує паротяг з двома вагонами і платформою, на котрій стоїть 75-мм гармата. Ото такий бронепотяг. Одна гармата, один кулемет і 5 чоловік залоги. Штабс-капітан Лощенко, незрівнянний артилеріст, людина великої отваги, маневрує між станцією і лавою, весь час веде вогонь. Правдивим героєм бою був Лощенко і його четверо та машиніст з кочегаром на паровозі. Після бою під Крутами Семен Лощенко продовжує боротьбу за незалежність України. Згодом отримує звання полковника та стає командиром 7-ї, а потім 1-ї Запорозької гарматної бригади дієвої армії УНР. Полковник Лощенко бере участь у першому зимовому поході, за який нагороджується Залізним Хрестом.
Після поразки визвольних змагань та інтернування Семен Лощенко перебував у Польщі, в Радовицях, звідки з особовим складом бригади виїхав до табору німецької Яблони у Чехії, де перебували частини української Галицької армії. У 1920-30-х роках Семен Лощенко мешкав у Берліні, очолював військово-спортивний відділ Союзу гетьманців-державників. Відомо, що у 1945 році Семен Лощенко перебував у таборах для переміщених осіб у Західній Німеччині. Подальша доля Семена Лощенка, героя бою під Крутами, наразі залишається невідомою. Сторінок історії тієї доби є феномен розстріляного відродження літературно-мистецького покоління 20-х початку 30-х років, представники якого були знищені тоталітарним режимом, а ті, яким вдалося вижити, зазнали різноманітних переслідувань. Поки окупаційна радянська влада не почувалася впевнено в Україні, вона змушена була спекулювати на національному питанні, облудно запевняючи громадськість у своєму сприянні розвитку української культури. В таких умовах доволі активно тривав літературний процес, який охопив і Донбас. В регіоні виник потужний літературний рух зі своєю власною автономною письменницькою організацією і виданням журналом «Забой», який згодом став україномовним і отримав назву «Літературний Донбас». До участі в цьому літературному русі долучилися десятки поетів, прозаїків, критиків. Більша їх частина пише українською мовою. Початок 30-х років 20-го століття став особливо чорним періодом для творчого Донбасу. Ціла когорта талановитих українських митців була знищена владою, кинута за град, морально зламана. Один з провідних українських письменників Донбасу, репресований Василь Воронський, так описує ті події. Партія виключала з життя Донбасу українську інтелігенцію не за те, що інтелігенція робила щось недозволене, а за те, що вона українська. Ліквідували всіх, хто проявляв ознаки національної діяльності. Офіційний старт репресіям проти всього українського був даний в Москві. Предложить ЦК КПБУ і СНК України обратить серйозне внимание на правильное проведение украинизации. Устранить механическое проведение ее. Изгнать петлюровские и другие буржуазно-националистические элементы из партийных и советских организаций. Тщательно подбирать и воспитывать украинские большевистские кадры. Обеспечить систематическое партийное руководство и контроль за проведением украинизации. Постанова ЦК ВКПБ та Ради народних комісарів СРСР 14 грудня 1932 року. Василь Гейворонський так згадував початок чергового витка репресій у грудні 1932 року. Одного дня ГПУ закрило полотнищами машини, на яких друкували літературний Донбас, присвячений з'їздові письменників. Поставило біля машини збройну варту. А вже вночі почалися арешти. Арештовано лише кілька душ, в тому числі Павлюка і мене. А решту письменників узяли під догляд. Звичайно, хто мав можливість, то повтікали. Основна зачистка українського літературного Донбасу відбувалася протягом 30-х років. Внаслідок репресій та утисків багато українських літераторів Донбасу були розстріляні або доведені до смерті.
Серед них Григорій Баглюк, Іван Приблудний, Олексій Селівановський, Сергій Грушевський, Платон Гайворонський, Микола Чернявський, Василь Іванів-Краматорський та багато-багато інших. 3 листопада 1937 року на честь 20-ї річниці жовтневого перевороту у Силовецькому таборі особливого призначення за вироком деяких українських націоналістів було розстріляно понад 100 представників української інтелігенції. Ми ж не вчинили жодного злочину. Але нас бояться. Нам не довіряють. Нас ізолюють і винищують. Чому? Тому що ми маємо свідомість української людини, яка збурена революцією випросталась на весь свій зріст і владно вимагає права на своє буття. Інших причин я не бачу. Григорій Костюк. Олексіївці або Шахові Бахмутського повіту побачив світ Божий. У сім'ї молодого диякона четвертою дитиною було вписано моє ім'я в книгу буття. Охрестило. Дали ім'я Микола. Водою з річки Торця, колишній Тор, була наповнена купіль моя. Так Микола Чернєвський описав своє народження, і цими рядками він підкреслив свій нерозривний зв'язок з рідною українською землею та її народом. Дитячі роки майбутнього літератора та громадського діяча минули в атмосфері провінційної неквапливості та чеснове спілкування з простими людьми. Незважаючи на духовну освіту, молодий Чернявський обирає світське життя і почати спів та музику у Бахмутській духовній школі. Протягом цього періоду він поринає у літературну творчість. Поет часто звертається до природи рідної Донеччини, історії України, вважає свою творчість піснею помсти за народні кривди. У 1898 році Микола Чернявський видає першу українську книжку на Донбасі – поетичну збірку «Донецькі сонети». Вона стала чи не першим художнім виданням, надрукованим на Донбасі. Також Микола Чернявський у Бахмуті видає кілька збірок творів Пантелеймона Куліша, а ще збірку спогадів про цього видатного українського письменника «Щирі сльози над могилою Куліша». Це значно пожвавило українське літературне життя у шахтарському краї. З 1901 по 1903 рік Микола Чернявський живе та працює у Чернігові. Тут він знайомиться з видатними українськими письменниками Михайлом Коцюбинським та Борисом Грінченком, які значно впливають на його творчість, збагачують її. Згодом це спілкування знаходить відображення у нарисах «Червона лілея» про Коцюбинського та «Кедр Ливана» про Грінченка. У 1903 році Микола Чернявський переїздить до Херсона, який стає місцем постійного проживання поета. Чернявський спочатку працює в губернському земстві, згодом вчителює та читає лекції, пізніше зосереджується на літературній та громадській діяльності. Під час визвольних змагань 1917-1921 років Микола Чернявський активно займався культурно-просвітницькою діяльністю національно-патріотичного спрямування, яку вважав не менш важливою, ніж збройна боротьба. З 1917 року він керує товариством «Українська хата в Херсоні», яке розгорнуло широку просвітницьку діяльність, створює бібліотеки, книгарні, видає книжки, організовує театральні гуртки та українознавчі курси для вчителів. 12 квітня 1917 року товариство випустило перше число першої україномовної газети Херсону «Українська хата в Херсоні», а вже за 4 дні, 16 квітня, організовує та проводить 25-тисячний мітинг під жовто-блакитними прапорами на підтримку Центральної Ради. У 1918-му товариство «Українська хата в Херсоні» було реорганізовано в товариство «Просвіта» під керівництвом Миколи Чернявського. Він продовжує активну просвітницьку та літературно-публіцистичну діяльність.
Після поразки Української революції Микола Чернявський відмовляється їхати в еміграцію та залишається в Херсоні. Він не стає радянським письменником, проте продовжує писати глибокі психологічні твори, заробляє на життя перекладами. З 1933 року його повністю перестають друкувати. Він зазнає постійних переслідувань. Вперше поета було арештовано у 1929 році, вдруге – у 1933. Арешт 14 жовтня 1937 року став для письменника останнім. В матеріалах справи зазначалося. В 1936 году Чернявский высказывал свое недовольство по отношению к совласти, заявляя о том, что теперь писать свободно нельзя. А молодые советские писатели пишут только хвалебное сочинение совласти. Ну а самой действительности никто не осмеливается написать. Також Чернявского звинувачували в участі у націоналістичній організації. На останньому допиті Микола Чернявський не визнав жодного з висунутих проти нього звинувачень. Надходить вечір, незабаром смерть. І дивлячись на рожево-позолотистий захід, питаю сам себе. Що ж я робив і що зробив за час, поки світило надо мною сонце? І відповідаю – жив. 27 листопада 1937 року трійка НКВС по Миколаївській області постановила Чернявського Ніколая Федоровича розстрілять. Вирок було виконано 19 січня 1938 року в Херсоні. Ти не загинеш, Україно. І мова прадідна твоя, що кожне слово в ній перлина, не вмре повік. І світ зоря твоя, свята зоря засяє. Микола Чернявський. Дякуємо тоді нашим спікерам, дякуємо Віктору, дякуємо пан Юрій. Прошу підходити з книжками і там ще прохання, які не зміг прийти до навчальні заклади, можливо, залишити для їх бібліотеки. Ми ж не забрали їх назад. Вони залишаються.